Нарощування м'язів і формування звички бути здоровою людиною – це вже норма для багатьох. І для українців, і для багатьох людей усьому світу. Тож сьогодні з гостем, який вже є у нашій студії, це Денис Нікулін, ми поговоримо про те, як сформувати в собі красиву фігуру і чи можемо ми дозволити собі це зробити у війну, адже справді зараз, можливо, хтось скаже, це не наразі, не на часі, ми не можемо собі взагалі думати навіть про це. Отож, я хотіла вас запитати, справді, трошки, може, провокаційне питання, але все ж, чи можемо ми дозволити собі створювати красиву фігуру у війну? З вашого дозволу, перед тим, як я почну відповідати, я хочу з вами привітатись. Доброго дня, Юля. Добрий день, Денис. Доброго дня, глядачі. І відповідаючи на ваше питання, скажу, що так можна, але і потрібно. Тому що війна – це війна, а особисте життя, воно теж повинно бути на першому плані. Тому що кожна людина – це особистість, і ми всі маємо, скажімо так, питаюсь подобрати українською мовою, всі маємо потреби, ось, потреби бути щасливими. І для цього нам треба собою займатися. Обов'язково. Ви знаєте, Денисе, коли людина буде здоровою, коли вона буде розуміти, що витримає будь-яке навантаження, то їй і це все, що вона переживає, їй буде трошки легше пережити, звичайно, простіше. Звичайно. І вона буде відчувати, що може більше, може бути сильнішою. Так? А для того, щоб це все сформувати, мабуть, багато треба працювати. Ні. Повинна бути в першу чергу дисципліна. Коли людина дисциплінована, вона ставить перед собою чіткі цілі і до них вона прямує. І у цьому процесі появляється ресурс, енергія і бажання йти далі. Коли є дисципліна, то нам потрібно знати, у котрій годині встаємо, що робимо, обов'язково фізичні навантаження, як ви собі побудували свій день, аби все встигати, і щоб справді та дисципліна вас не виводила просто з строю, а щоб ви разом з дисципліною могли все робити. Гарне питання. Зразу хочу сказати наперед, що бути на 100% дисциплінованим і чітким неможливо. Тому що це життя, бувають якісь форс-мажори. І я для себе виробив таку формулу, що щойно не сталося, я завжди кажу собі, окей, сьогодні так, завтра буде краще. І тоді мозок сприймає цю інформацію як нічого страшного, завтра стану краще і не відбувається психологічне навантаження. Угу. Справді, коли ми себе трошки можемо похвалити, мабуть, тоді нам простіше. Але не всі люди можуть, не всі люди вміють це робити, особливо люди, які до себе мають претензії, так можна сказати, які хочуть більшого, які хочуть результатів, а вони себе не шкодують в жодному разі. Ну, цей... Це ви. Це я, да. Тобто ви радите... Трішечки описали мій портрет. Ну так, таких багато, я вам скажу, що спортсменів так, багато так. Таких людей, тому які... Тому правило звикли. Сьогодні так, нічого страшного. І тоді ми з себе спускаємо груз емоційний, і завтра нам буде легше вдосконалювати себе і прямувати далі. По поводу мого дня. Коли є чіткий розпорядок, є прогрес. Тобто є задоволення. А задоволення рождає результат. А результат – самовпевненість. А самовпевненість – це енергія. Тобто отак, все витікає поступово. Да, поступово із одного в друге. Угу. Ну, це треба теж розуміти. Да. І саме що буде викликати у вас це задоволення? Якщо ви, наприклад, собі щось запланували і зробили, то, звичайно, ви отримуєте справжні якраз задоволення. Цілі. Справжні цілі. Коли людина ставить собі не справжні цілі, вона спустошується. І вона не може йти правильним шляхом. А коли мета
ціль вірна, завжди легше двигатися у правильному напрямку. Угу. Працювати з собою треба. Працювати з собою потрібно постійно, так? Чесно задавати собі питання і чесно на них відповідати. Ну, наприклад? Ну, наприклад, що я сьогодні зробив, щоб бути щасливим? І чесно відповісти, що я зробив сьогодні, що я планую зробити завтра, яким я себе бачу через тиждень, через місяць, через рік. А якщо це неможливо, якщо людина розуміє, що... Все можливо. Так? Да. Все можливо. Все на практиці, провірно. Ну, треба, можливо, собі якось справді поставити таку ціль і відщеплювати шматочками, а не йти одразу. Правильно, правильно. Маленькими кроками, маленькі кроки – це успіх у майбутньому. Неможливо проглотити слона одним великим шматком, а маленькими можна. Ви багато займаєтеся з людьми, які хочуть покращити свій зовнішній вигляд. З чим приходять вони? Які зараз запити? Запити – краса тіла. І швидка, і швидка при тому. Усі. Чоловіки хочуть міцні м'язи, побільше, щоб біцепси, там, спина, щоб ширше була. А дівчата хочуть, отут мене все влаштовує, а ось тут трішечки треба обрати. А такого не буває. А от, до речі, хотіла запитати. Я сама займаюся спортом і багато дивлюсь, як люди тренуються. І розумію, чим більше тренуєшся, тим більше м'язів у тебе буде. І ось тоді така дилема, таке питання. От вони тонкішими навряд чи будуть. Треба не більше тренуватись, а правильно. Правильно вистроєна система у тренуванні, у харчуванні, у психоемоційному стані дає гарний результат. А коли ми щось видергуємо з контексту, то ти не є результат, ти не нічого не вийде. Але справа ж в смаку. Комусь подобається трохи... Ні, подобається, наприклад... може, що угодно. А коли в тебе є ціль, мета, треба робити те, що тебе приведе до цієї мети. Це в дісадочку можна. Чи подобається, чи не подобається. А в дорослому житті є ціль, ми бачимо чек-лист, що нам треба зробити, і ми прямуємо до цієї цілі. Нравиться, не нравиться там підійматися у 5 ранку. От я, наприклад, підіймаюся у 5 і іноді навіть у пів п'яту. Угу. І зараз, з переходом на літній час, як ви? Складніше вам? Ні. Я ще раз хочу зробити акцент на тим, що в мене є мої цілі, у вас є ваші цілі. І кожен з нас підіймається тоді, коли треба, щоб йти до тих цілей, по-другому ніяк. А з вечора треба планувати. Якщо немає плану, немає результату. Люба мета має план. От якщо немає плану, значить це буде тільки мечта. Мрія. Угу. Так. Ну ось, і треба точно знати, що треба зробити для того, щоб був наступний крок. Справді, є такі проблеми, до яких ми йдемо все життя, так, і дуже важко нам зрозуміти, що це можна зробити. А є щось простіше, те, що нам дається, і, можливо, у кожного свій характер, своя харизма, своє бачення тієї ситуації. І хтось це вже давно зробив, так, а хтось йде важко і складно сприймати взагалі щось, те, до чого не людина – це особистість, звичайно. У кожного у нас є свої плюси, мінуси. І нам перед тим, як починати свій шлях у якомусь напрямку, неважно, хочеш ти бути там підтягнутим, здоровим, красивим, чи там професійно якоюсь людиною, тобі, ще раз повторюсь, треба йти своїм кроком. Що я маю на увазі? Відслікуй в собі слабкі та сильні сторони. Є таке поняття, як усиляй сильне. Угу. От. У кожної людини є сильні сторони і слабкі. Якщо чоловік чи жінка прямує у сильну сторону, то тоді буде успіх. А якщо ми постійно б'ємося лобом у слабку свою сторону, успіху немає, йде деморалізація, і потім
Ну, можна ж сказати, це не моє і все, і відійти від того, так? А займатися чимось іншим. Звісно, треба собі поставити, от я зароблю, наприклад, там 10 яких попиток, щоб дойти до цієї цілі. Якщо в мене не вийде, все, я міняю фокус на внимание на іншу якусь справу і спробую себе там. У кожної людини є талант, є сильні сторони. І наша задача – розпізнати ці сторони і прямувати вперед. Що таке щастя? Це правильно організоване життя. От, коли у людини життя не організоване, вона нещаслива. Все просто. Ну, або так, або просто нещасна може бути людина від того, що живе, наприклад, звісно, з некоханою людиною. Так? Ну, де ж там щастя може бути? Ну, це вже тонкіше теми ви затронули. Це вже трошки інше, але все одно. Життя, воно не завжди яскраве. Воно іноді б'є. А нам треба навчитись держати удар, тримати удар. Коли чоловік чи жінка знають, куди вони йдуть, то істинні цілі, вони надихають, вони тримають і допомагають, ну, дихати і рухатись вперед. А ось ви так добре розповіли про те, що приходять до вас такими запитами люди. Скільки їм треба часу для того, щоб зробити мрію дійсністю, щоб вона справдилась? У кожного по-різному. Тобто, якщо, повторюсь, дисципліна є у чоловіка, я як тренер, як проводник маю вже якісь наработані навички і плани. І я ділюсь своїм опитом, і тоді мій спортсмен отримує швидко результат. А якщо він мене не чує і завжди якось там відволікається, іще причини якісь, то в нього результат, звісно, може... Як ви рекомендуєте побороти труднощі? Ось ті перепони, про які ви тільки що сказали, відволікається, можливо, йому важко, можливо, він просто не так зосереджений, як хотілося. Немає мотивації. Мотивація, вона на першому, вона не стоїть на першій черзі. На першій черзі стоїть правильна мета. Потім дисципліна і в ході у цього процесу появляється вдохновення і желання. Бажання. Бажання, бажання, да. Ось так. Спочатку треба поставити собі ціль, потім треба вже зрозуміти, що вона тобі настільки потрібна, що ти будеш робити усе заради цієї цілі, ти звичайно, будеш дисциплінованим. Це як от на прикладі кохання. Поначалу, ну як можна покохати людину? Ну, дивишся, ну, гарна людина, образована, там, спілкується неплохо. А коли не починає жити з цією людиною, виникають певні труднощі. І вроді б, вже не люблю. Но коли дві статі сталкиваються з якимись труднощами, вони, кожен себе проявляє в цих труднощах, і ми можемо зі сторони поглянути, як вони себе поводжують, і тоді ми робимо певні вже, скажімо, висновки, да, що о, він молодець, він гарно себе, він там стійкий, розумний, там, кремезний. Ось такий пример. Ну, так. І так у житті. Ви знаєте, Денисе, я дуже рада, що ми сьогодні про це поговорили і ще торкнулися і таких досить таких делікатних тем, бо я думаю, дякую, в людей також виникають труднощі, якщо є десь непорозуміння, то тут головне правильно пройти їх. Головне не зациклитись на них, не сказати, що все, тут все вже завершено і, мабуть, треба розірвати ці стосунки, а йти думати, розуміти, що можу я зробити в цій ситуації кожному. Так, так. І тоді все буде добре. Тож, наостанок, будь ласка, рекомендації для людей, які, можливо, ще не знають про свою мету. Якщо підвести ітоги, я хочу трішечки вернутися назад і сказати, на першій черзі це правильно сформувати свою мету, от, потім дисципліна, після цього треба щось робити, оточення має важливу роль, тобто себе треба оточити правильними людьми
І тоді все буде двігатися, рухатись в правильному напрямку. Я вибачаю за свою не ідеальну українську, але я намагаюся. Ось. І до цього всього треба ще підключити правильне харчування, тому що наше тіло – це лабораторія. Ми повинні туди класти правильні реагенти. Вітаміни, мінерали, жири, омега. От, із всього цього базується наш настрій, наша енергія. Тому харчування, оточення, дисципліна – все це є запорукою гарного результату. Якщо так от коротесенько підвести ітоги. А якщо у когось буде якісь питання, знаходіть мене у соцсетях, і я буду вже особисто відповідати на питання. Я думаю, що так і буде. Денис Никулін сьогодні був в нашій студії. Дякуємо вам. Дякую вам, що сформували справжні такі цілі, які можуть допомогти нам досягнути і перетворити мрію у реальність. Я так думаю, що люди, багато хто мріє саме так зробити, аби так було у вашому житті. Можливо, чогось ви ще не зробили, але намагайтеся, робіть вже сьогодні перші кроки, і тоді все буде добре. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю 13:30. Зустрінемося завтра. А ви дивіться нас ще у Ютубі. Звичайно, пишіть свої коментарі. Обов'язково ми читаємо, дивимося і дуже хочемо, щоб наших глядачів було більше. До побачення. До побачення.